После распада Союза блатные песни в России стали вытеснять обычную эстраду. Шансон прочно вошел в жизнь и лишний раз подтверждает воровскую суть последней империи планеты. Заметьте, даже слово «шансон» практически украдено у французов. И традиционный песенный жанр парижан вовсе не прославляет уголовный мир и его гнилую сущность. Обязательно досмотрите этот ролик, он подтверждает тот факт, что популярная песня про двух одесских жиганов была придумана 100 лет назад не россиянами, а украинцами. Вслушайтесь в текст и согласитесь, что махновец — это намного благородней, чем щепопник и варюга, так ведь? А чи знаєте ви, що оригінальна пісня «З-під вражої охрани втекли два отамани» зразка 1921-го, коли махновські війська взяли перекоп, в колишньому СРСР була повністю переосмислена, набула блатного звучання та стала більш відомою як пісня з одеського кичмана, яку співав Утьосов. Та девка в кичмана, бежали два урикана. З-під вражої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу гуля-поля в долині зупинились, у хаті біля старої верби. Обидва всі у ранах, махновські партизани, зціліли після розстрілу в Криму. Хильнули трохи смаги, та й пісню затягнули про батька та й про доленьку Леху. Гей, друже, гей, брати, болять мої рани, а в грудях ще дужче нас пече. Навіщо, навіщо козацькі отамани москаликам підставили плече? Не вірте ви червоним, не вірте комунякам, слова їх, що полова на вітру. Ми Врангеля здолали, ми перекоп узяли, за них ми тую виграли війну. За подвиги наші чекіські комісари могилами віддячили в степу. Було на 40 000, а стало 800 день, що вирвались із пастки у Криму. Мій друже, мій брате, скажи всьому народу, що нам оті москалі не брати. Ми билися за волю, вони ж за нові тюрми, із Леніним і Троцьким на чолі. З-під вражої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу гуляй-поля в долині зупинились, у хаті біля старої верби. Воровочки, воровки, воровки, воровай.